Це науковий пікнік. Новий захід, новий формат, який вперше цього року проводять заклади освіти, вищої освіти, професійно-технічної освіти, позашкільної освіти. В Кременчуці освіта достойна, на високому рівні, готує фахівців, готує найсучасніші спеціальності. І завжди дітям є де вибрати, навчатися в своєму рідному місті. Мета дуже проста – залучити як можна більше, зацікавити дітей з малку, щоб потім вони знали, що тут дійсно, в нашому чудовому місті є велика кількість різноманітних закладів середньої, вищої освіти, що можна отримати дуже якісну освіту, і велкам ми завжди відкриті для всіх. Коледж на науковому олімпі пропонує декілька локацій. Одна з них – це діяльність підхід у навчанні. Якраз ми готуємо майбутніх педагогів до використання цього підходу в освітньому процесі. Інша – це навчання через гру, також робототехніка і використання лего в освітньому процесі.